От повертаючись до ваших слів про те, що а, ніде не, не що наші міжнародні партнери н, ніде не включають питання Криму, але якщо я не помиляюся, е, е, ну там е, е, цілком. Е, чітко було сказано про те, що санкції будуть зняти не після виконання Мінських угод, а й повернення Криму, і Меркель після парижських зустрічей це говорила. Санкції, ті, які були вже використовані і наложені на Росію, вони е, не є катастрофічними для економіки Росії. Весь питання в нових санкціях. А нові санкції ніхто накладувати не буде. Теоретично неможливо після ескалації ситуації на Донбасі. Але її не буде, скоріше, в ближайшу mm -hmm. рейбу, оскільки Росія зараз тягнута в сирійський питання. Поки йде сирійська війна, сирійська кампанія, Росія не буде Донбассом. На два фронта очень тяжело э, осуществить. Если только Украина не примет решение наступать на Донбасс, но, я думаю, тоже невозможно, поскольку тогда Украина будет виновата в нарушении Минских соглашений. Следовательно, здесь статус-кво. Поэтому для России важно не, не быть предметом или субъектом наложения новых санкций. В ближайшее время это маловероятно, на мой взгляд. И США, и Европейский Союз старые санкции сохранили, но новые тоже не накладывают. Вот тут интересный момент. Ну але от цікава ваша позиція щодо малоефективності санкцій, бо багато експертів кажуть, що е, Росія несе зараз багатомільярдні е, збитки там щомісяця від санкцій, плюс накладається ще дешева нафта, і Росія зараз не в найкращій економічній ситуації. Ну, малоефективність, як історія з точки зору тих експертів і політиків, які на там, на крах російської економіки. Російська економіка традиційно від... мощная, да? у них є великі ресурси. Це факт. Советский Союз 15 лет не был признан мировым сообществом с 17-го года по 1934, пока США не признал Советский Союз, и Советский Союз не знал субъектами международного права. То есть они могут выдерживать, у них есть запас. Но времена поменялись тех времен. Советский Союз был закрытой структурой, Россия более открыта. И поэтому тяжело контролировать умы людей. Коли є средства комунікації современные, люди видят, что що то не так. Поэтому ефективність санкцій, она, безусловно, колосальна в частині убытков для Росії, але вона не катастрофічна для mm -hmm. краху економіки. По крайней мере, сьомінутного ефекту вона не, не произойдет. Возможно, ослаблення економіки на длительний період. Повертаючись до питання Криму, от, як вам здається, чи буде, чи відчуємо ми реакцію Росії? Ну тому, що там продукти наші ембарго наклали ще до того, як була вся ця історія, от яким буде їхній крок. Від газу ми вже відмовились. Ну я думаю, що весь вопрос в Антрациті також здесь актуален. Mm -hmm. да. І е, пас... пару днів назад буквально ДНР заявили о те, що вони пристановлюють поставку угля е, на Україну. Інтересен факт, что постоянно нам говорят, що поставки нет угля. Они приостановили ее. То есть ее не было, mm -hmm. но ее приостановили. Тож вопрос интересний здесь. То есть это явно фактор російський. Поскольку я свястувала здійство на Україну. Укра... многие электростанции зависят от угля, который находится на территории ДНР, днр на под неподконтрольной Украины, и зависят от поставок угля из России. Поэтому Россия имеет массу рычагов воздействия на сегодняшний день и на экономику, России, на экономику России, Украины посредством энергоносителей. Поэтому в любом случае какой-то паритет, консенсус будут находить. Естественно, об этом никто говорить не будет, но консенсус будет так, чтобы и Крым никто не трогал, и Украина получала то, что хотела с Россией. Энергоносители, там газ, пока что так, я так Ситуацію. Ну, експерти кажуть, що проблеми з антрацитом можуть виникнути у січні, справді, але е, ми можемо домовитися з Африкою. Я хорошо пам'ятаю, коли договарювалися з Африкою, і багато Казусных ситуаций происходило, то есть там, с некачественностью, с поставками, где-то там пропало куда-то 500 тонн, там что они довезли. И, ну, сложности возникали с этим моментом. Я не сомневаюсь, что могут найти решение этого вопроса. Но насколько в этом плане будет Министерство энергетики эффективно работать, я не знаю, поскольку. Последние заявления Димчишина и многих других высших должностных лиц говорили о том, что они все-таки направлены на достижение консенсуса в России. То есть жестких заявлений никаких не было. Отключаемся от России, и все Россия гуляет. Нет, какие-то очевидные моменты есть, что приходится договариваться.